Ужгородська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 10 імені Дойко Габора – одна з понад сотні закладів з угорською мовою навчання в Закарпатті. Української 530 учнів тут навчають 8 педагогів. Ми забезпечені. В рамках програми створення кабінетів української мови наша школа також отримала повний кабінет. Що це означає? Це не тільки техніку, і в тому числі інтерактивну дошку, принтер, комп'ютер, але меблі також, але і плюс на методичну літературу. А от методику ми, дипломовані спеціалісти, ми не вивчали. Це означає, для того, щоб успішно викладати, ми в самості в позаурочний час підготуємося, вивчаємо, записуємося на різні курси. Дуже важко. Якщо так сказати, вони теж не стовідсково фахівці. Бо, наприклад, і на Закарпатті вчителів української мови і літератури для угорськомовних шкіл тільки почали в прошлому році. Це вони мають диплом вчитель української мови і літератури. Загальний. Те самі дипломи мають, які і вчителі українськомовних шкіл. Значить, вони навчились викладання цієї мови. З метою покращення освітнього процесу у школах з угорською мовою навчання в Закарпатті проходить організаційно-методичний семінар. Протягом 3 днів вивчатимуть позитивний досвід і кращі напрацювання вчителів української мови нашого регіону. Напрямки нашої роботи будуть зосереджені, перш за все, на ресурси, підготовку ресурсу навчального, дидактичного, методичного для вчителів, які працюють в 5-9 класах. Пояснити їм, над чим треба працювати. Перш за все, це навчальні плани, узгодження навчальних планів, їх синхронізація. Друге питання – це навчальні підручники, посібники, рекомендації вивчення самої української мови в 5-9 класах. У нас є потужний склад авторів, це є і Тетяна Дмитрівна Гнаткович і Андріана Юліна Лукач, які мають хороші напрацювання і відзначили це саме автори підручників з Києва. Це приємно і це радує. Ознайомлення з навчально-методичним ресурсом дасть можливість обрати найкращі способи вдосконалення вивчення української мови в угорських школах. Долучилися до роботи семінару представники Міністерства освіти і науки України та Інституту модернізації. Це, власне, розробники освітнього ресурсу. Подивитися, проаналізувати, яким чином задовольняються освітні потреби представників національних меншин. Ну, в Україні взагалі, і зокрема в Закарпатській області, де ми знаємо, що в першу чергу це угорці, румуни тут живуть, представники інших національностей. Є ціла система задоволення цих освітних потреб, затверджені зараз нові державні стандарти. Тобто це вимагає такої методичної підготовки, підготовки кваліфікованих кадрів, їх перепідготовки, підвищення кваліфікації вчителів. Тобто оці питання будуть угорювати. У рамках робочого візиту відвідають, крім Ужгородської, ще й школи з угорською мовою навчання в Берегівській, Солотвинській та Мукачівській громадах краю, де й обговорять організаційні та методичні питання.